Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Це програма «Пряма відповідь». Мене звати Лариса Сергієва. Я вам представляю мого сьогоднішнього гостя. Це народний депутат України Оксана Продан. Я вас вітаю, Оксана Петрівна. Ну, доживає останні дні своєї каденції нинішня Верховна Рада. І ви, як народний депутат, хочу, щоб розказали нам, як народний депутат, який завжди опікується інтересами підприємців, малим та середнім бізнесом, податковим законодавством. Чого вдалося за цю каденцію досягнути вам особисто як депутату і вашим прибічникам, так би мовити, тим, хто опікується зазначеними мною інтересами, от за цю каденцію? Які закони вдалося прийняти, якісь, можливо, поправки до законів і так далі? Ну, взагалі, прийнято 4 от моїх закони цілі от в цілому, а з поправок, які в основному стосуються мінімізації можливостей для корупції і спрощення ведення бізнесу, захисту саме прав платників податків, з моїх поправок прийнято 232. Насправді, це дуже багато з прийнятих, це якісь малесенькі норми. Тобто, насправді, їх було набагато більше? 700 чимось. Було 700 чимось. От сказати про те, що системно змінено умови ведення бізнесу, я не можу, тому що насправді більшість тих законів, які я внесла, а їх було більше 40, вони так і залишились чекати наступного скликання ради, тому що ця рада не спроможна боротися з корупцією, тому що більшість тих проєктів, які я внесла, вони забирають можливість тиску на бізнес, забирають можливість вимагання хабарів, вимагання довідок, відповідно, знову додаткових грошей. Вони проекти ці чекають, я абсолютно переконана, в наступному парламенті у нас буде більше такої можливості проголосувати. А з речей глобальних, знаєте, як у лікарів не нашкодь, от я можу сказати, що ми змогли при Азарові відбити всі зазіхання на спрощену систему оподаткування. Ми змогли тоді не дати ввести касові апарати, як пам'ятаємо, податковий майдан. Це вже було після, після того, як була обрана рада, були такі ініціативи від уряду Азарова. Уже зараз є ініціатива від діючого уряду, законопроект 7059. І це проєкт, який так само передбачає ведення касових апаратів для спрощенців, і ми його так само в парламенті не пропустили, урядовий цей законопроєкт. Тому ми зберегли те, що є, і це вже непогано. А те, що зроблено, я змогла через правки ввести норми, наприклад, що на сьогоднішній момент не мають права закрити бізнес без рішення суду, жодні контролюючі органи. Це досить суттєво. Так само через поправки змогла добитися введення відповідальності чиновників, крім податківців і митників, тому що вони іншим законодавством регулюються, відповідальність особисту, фінансово за шкоду, нанесену порушенням закону тому чи іншому платнику податків, тому чи іншому суб'єкту. Тобто тепер ми зможемо зеркально вимагати від чиновників відшкодування того чи іншого, особисто від них, не просто від держави, да, яка нашими ж грішми розраховується з нами ж, а від тих людей, які порушили закон. Ми ввели норми про справедливу відповідальність платників податку з доходів фізичних осіб. Був великий законопроект, який ліквідовував можливості зловживань з боку податківців. Весь не пройшов, але поправочкою я забрала цілий ряд штрафів, які стосуються податку з доходів фізичних осіб. Так само, ну, я кажу, 200 поправок, які насправді кожна з них має значення для конкретної людини хоч в тому чи іншому місці. Хоч чуть-чуть, так? Хоч, да, знаєте, хоч щось, але хоч для людей зроблю. Пані Оксана, хочу поговорити з вами про 14 вересня і запитання до вас, як до людини, яка має аудиторську освіту, яка довгий час цим займалася. І от там багато, насправді, 14 жовтня було прийнято різних законів, важливих в тому числі. І такий дуже цікавий був день. Мене цікавить зараз відповідь на питання стосовно того закону, який стосувався рахунків в офшорах. Ви вважаєте, чи буде працювати цей закон, чи дійсно ми будемо знати справжніх хазяїв тих рахунків? Тому що я вже читаю дуже багато експертних думок стосовно того, що є все ж таки лазейки, за якими можна обходити дію цього закону. Ви знаєте, українці так навчилися обходити закони, і іноді, коли я дивлюся деякі законопроекти, які ініціюються, думаю, що насправді це не є погано, що навчилися обходити. Але конкретно в цій ситуації законопроект відпрацьований в Мінфіні був, і він про що говорить? Він говорить про те, що повинні бути відкриті до останнього вигоду набувача, власники того чи іншого підприємства. Тобто, якщо сьогодні товка, це незрозуміло хто,
і журналісти стають відомими саме завдяки тому, що знаходять, хто там насправді є у власності. Весь ланцюжок. Весь ланцюжок. Насправді зараз, після того, як почне працювати цей закон, це повинна бути відкрита інформація. І це не є погано розуміти, за ким що стоїть. Це не є погано. Я думаю, хотілося, що це мало б працювати. Все ж таки цей мало би закон. Працювати, да. Але, на жаль, законопроект, співавтором якого в тому числі є і я, про відкриття реєстрів власності в Україні, так і не був прийнятий. Хоча той законопроект підписували лідери фракції, його підписував як кандидат, як народний депутат, ще діючий президент Порошенко. Але цей закон так і не внесений головою Верховної Ради на розгляд парламенту. І на сьогоднішній момент от норми про відкриття реєстру власності, нерухомості, да, так до сих пір немає. Ну, ви ж співпрацюєте з реанімаційним пакетом реформ, там напрацьований так. Цілий меморандум з політичними силами. Ну, партія «Блок Петра Порошенка» підписала меморандум, але в частині економічній взагалі це було легко зробити. Я говорю зараз про цю партію, тому що я є кандидатом народного депутата від неї. Жодної реклами. Ні, я жодної реклами, я просто говорю, що ви ж питання задали, я відповідаю. Але було дуже легко, що стосується економіки, абсолютно, тому що 10 законопроєктів реанімаційного пакету реформ – це мої законопроєкти, які стосуються економічної діяльності. 10 моїх законопроєктів підтримані, і серед тих, які є обов'язковими, які зараз реанімаційний пакет реформ виставляє до кандидатів, до майбутніх депутатів, партій, списків, є і мої законопроекти. Ну, там 8 партій підписали, наскільки я знаю. Чомусь решта так не дуже кидається співпрацювати з реанімаційним пакетом. І це є дуже дивно, тому що насправді сьогодні громада, да, активісти і навіть діючі народні депутати, тому що там, я кажу, там моїх законопроєктів цілий ряд, ми даємо готові законопроекти, які можна буде проводити в наступній раді. Будь ласка, беріть, працюйте. Ну, робіть зауваження, якщо комусь щось не подобається. Ну, але як вони зараз працюють з цими законопроектами, з цими ідеями, так само вони будуть працювати і в парламенті. Це повинна бути теж оцінка виборців. Ну, давайте про парламент. Ви знаєте, багато експертів зараз, політиків, керівників партій, висловлюють думку, що наступний парламент не пропрацює більше року. Ну, може, півтора. Ви так само дотримуєтесь такої думки? У нас є варіанти. Знаєте, воно життя, воно завжди багатовекторне. Є вибір у депутатів, які прийдуть в парламент, які сформують більшість, робити реформи, яких потребує держава. І я абсолютно переконана, що коли парламент справиться з корупцією всередині країни, коли парламент сформує такий уряд, який не буде займатися власними інтересами і власним збагаченням, а забезпечить розвиток країни, цей парламент буде працювати 5 років без жодних питань. Але якщо парламент прийде і почне знову займатися, ну, розборками всередині, якщо буде сформований уряд, який буде продовжувати корупційні, да, механізми використовувати для власних інтересів, для особистих інтересів, тоді навіщо довше цьому парламенту жити? Ну, дивіться, зараз всі кажуть про те, і ми розуміємо, чому це механічно, так? Що, обираючи цей парламент, ми обираємо прем'єра. Я хочу запитатися вас про можливий характер наступної коаліції в парламенті. Якою ви, як представник пропрезидентської партії, бачите цю коаліцію? В в'єднанні яких сил? Демократичних. Це однозначно, тобто мова не може йти. Як гадаєте, скільки штиків може назбирати демократична коаліція от в новому форматі? Я абсолютно переконана, що якщо говорити про всі демократичні сили, які мають шанс пройти в парламент, то це повинно бути конституційна більшість. Угу. Я в цьому навіть не сумніваюся. Що стосується взагалі більшості, то як представник пропрезидентської партії, я абсолютно об'єктивно оцінюю відповідальність депутатів за майбутнє України. І ми сьогодні маємо коаліційний уряд, який, ну, мало що змінив, існуючи сьогодні в житті корупційні схеми для кожної людини, яка живе в Україні. Ми маємо цей уряд, він коаліційний, і винних в тому, що з корупцією не справились в тому чи іншому міністерстві і загалом в країні, немає. Тому що уряд формувався з різних політичних сил, і тут Іван киває на Петра, Петро киває на Сірка, да, і воно таким чином виходить. І для мене дуже важливо, як найкраще було б для України. Це, знову ж таки, це не політична агітація, ви запитали, як я це розумію.
щоб була одна політична сила, яка буде відповідати за те, що відбувається в країні. Є більшість сформована однією політичною силою, відповідно, за уряд відповідатиме одна політична сила. Звичайно, вона повинна мати зв'язок з президентом. Я намагаюся підбирати слова для того, щоб не займатися агітацією. Але коли буде одна політична сила відповідати за те, що відбувається в країні, тоді ми маємо можливість сподіватися на кардинальні реформи і на те, що будуть відповідальні. Коли коаліція, це здорово, вона буде, я в цьому не сумніваюся, тому що, як мінімум, судову реформу, яка є наріжним каменем для будь-яких інших змін, потрібно починати саме з змін в Конституцію. Там невеликі вони, але вони потрібні. Вже зараз. Тому нам потрібно 300 голосів в будь-якому випадку. І тут виникає така спокуса, знаєте, питання в чому? В тому, що є в українських політиків така теза, і продемонстрована, до речі, попередньою владою, стосовно того, що якщо створюється пропрезидентський парламент, пропрезидентський уряд, то зрештою виникає така, знаєте, адміністративна вертикаль, яка не дає можливості, парламент зрештою виконує все, що забажає президент. Сам нічого не пропонує, сам нічого не приймає. Виконує лише те, що забажав президент. Ми бачили це на попередній владі дуже добре. І 16 січня закони, і не дуже популярна пенсійна реформа, в лапках не дуже, і трудовий кодекс. Багато чого. Багато чого, так? Тобто ми бачили, що приймалися закони, абсолютно те, що забажав президент. Чи не виникне тут от такої спокуси жорсткої адміністративної вертикалі, коли буде повністю сформований і уряд пропрезидентський, і парламент пропрезидентський, і плюс сам президент. Я впевнена, що та ситуація, яка є сьогодні в Україні, коли є тисячі добровольців, які сьогодні на сході України захищають нас з вами, які зі зброєю пішли віддавати своє життя за те, щоб в Україні жилося краще, ці люди, вони є гарантами того, що в Україні жодної диктатури неможливо сьогодні сформувати. Тобто, називайте речі своїми іменами. Комбати приведуть своїх людей під Верховну Раду. Частина комбатів будуть в складі депутатського корпусу, тому вони будуть всередині. Питання не в тому. Питання в тому, що насправді сьогодні суспільство не дасть сформуватися диктатурі. Сьогодні суспільство не опустить рук, незважаючи на те, що досить складно і дуже часто віра кудись тікає, але настільки ми зараз сконцентровані на тому, що треба робити. Треба доставати, один одному доганяти ту віру і з нею йти далі і будувати свою країну. Тому говорити зараз про можливі диктатури може тільки той, який не хоче насправді, щоб була оця стійка більшість, яка насправді єдине, що може робити, це реформи. У більшості спокуси не виникне? Я ж кажу, є дуже гарні запобіжники. Сьогодні є дуже гарні запобіжники від такої спокуси. Є чого боятися людей, зрештою. Чого й має бути. Треба людей любити і поважати. Боятися не треба. Треба так робити, щоб не треба було боятися. Згодна. Ви говорили про коаліційний уряд, нині існуючий, і що Сірко киває на Івана Івановича. Так. Чи не вважаєте ви, що це виникає через те, що існує квотність партійна? Так, оцей міністр від тої партії, цей міністр від тої партії. Можливо, вже наступив момент все ж таки вибирати професіоналів, а не тому, що я належу до тої чи іншої партії. Я вас запевняю, що коли якась з партії делегує в уряд чи в якісь інші органи своїх представників, вони гарантують, що це професіонал. Але оця саме необхідність домовленості, коли у тебе 200 голосів, у когось 10, ще у когось 5, і навіть якщо у тебе 225, тобі все одно треба ще одного голосу мінімум, це необхідність домовлятися, вона призводить до того, що хтось говорить про свої умови для домовлянь, хтось говорить про свої умови для співпраці. Да? І це призводить до того, що знову ж таки в уряді можливі представники різних політичних сил. Та раді Бога, щоб були професіонали. А вони всі, ви запитайте по прізвищам зараз, хто з діючих міністрів скаже, що він не професіонал? Або про кого сказав конкретно керівник цих міністрів, що він не професіонал? А де ота зміна, якої, в принципі, ми всі прагли, коли виходили ще 21 листопада на Майдан? Де вона? Де ці реформи? Їх немає, але сказати, хто є крайній, неможливо. Тому дуже важливо, щоб був той відповідальний, який не зможе показати туди, і не зможе нічого сказати. Мусить бути відповідальна сила повністю за це. А для цього потрібна більшість цієї сили в парламенті. Інакше коаліція мусить бути
як мінімум для судової реформи, але відповідальні повинні бути від одного органу влади до іншого і до наступного. Я хочу повернутися до 14 жовтня і 16 жовтня. 14-16 приймався черговий закон про люстрацію, 16 жовтня вступив в дію закон, який дуже важко, пам'ятаєте, приймався в парламенті, кілька разів його Турчинов скликав Раду нарешті зібратися на робочих місцях. Я про що хочу запитати? Дивіться, зараз спостерігається така історія, що вже люди, які заплямували свою репутацію, намагаються якось обійти дію цього закону. Вплоть до того, що вони вдаються до такої ширми, як статус учасника АТО. Насправді, я абсолютно переконана в тому, що от те, про що зараз говорять, і так люблять зараз говорити деякі політики, про те, що от будуть вдаватися до ширми, я не підпадаю жодним чином під люстрацію, тому що я ні під одну з категорій, я жодного дня не була чиновником. Я це розумію, але є інші. І ніколи не була в комуністичній партії, да? Тому це не до мене. Але за законом статус учасника АТО буде присвоюватися учасникам після закінчення АТО. Це закон так визначає. Тому поки вони щось будуть собі придумувати, воно вже все спрацює. Вже перших людей звільнили. Так само підуть інші. І ті, хто знаходяться на посадах, керівних посадах, вони автоматично зараз будуть звільнені. Я абсолютно переконана, що їм не допоможе цей статус АТО, який кажуть, що начебто вони хочуть отримати. Стосовно участі присваювання статусу, порядок визначається Кабміном. І знову ж таки, цього порядку ще немає. Його не затвердив Кабмін. Чи це діючий Кабмін захоче швиденько це зробити, чи це наступний буде Кабмін робити. Питання суспільства, хто буде відноситись до цих учасників АТО. От я, якби виписувала, да, як міністр юстиції, як міністр оборони чи Служба безпеки, да, як представник того всього, я би говорила про те, що це повинні бути ті люди, які приймали участь у веденні бойових дій. Да, або, тобто, в самому порядку на рівні Кабміну дуже легко відсікти. Чітко прописано. Звичайно. Угу. І вже відповідальність Кабміну, що вони там напишуть. Якщо Кабмін захоче підіграти, насправді людям, які підпадають під люстрацію, повинні бути люстровані, він це зробить. Якщо Кабмін цього не хоче робити, тоді ніхто з них, з тих, хто туди на день поїхав чи на день, я там 2 дні була. Але ж я не буду сподіватися, в мене не виникає такого бажання навіть реєструватися, що був учасником чи не був, бо ти там був у зоні АТО. Дивіться, яка ситуація зараз відбувається, і дуже така неприємна ситуація. Понад 130 тих депутатів, які голосували за закони 16 січня, зараз знову беруть участь у передвиборчих перегонах. Понад 90 з них – мажоритарники. От по списках ще так-сяк якось можна, напевне, відслідкувати. От що робити з тими мажоритарниками, які пруть, як їх просто... розумієте, про що я хочу сказати? Угу. Як людям пояснити, щоб не... Дуже складно. Так. Я їжу по цим округам. Я була, наприклад, на окрузі, де йде по мажоритарному округу, 200-й округ, Антон Яценка. Це... вигодонабувач тендерної мафії, це вигодонабувач оціночної монополії, яка була. Да? Це людина, яка 20 лютого, коли ми тоді всі зібралися і збирали по голосу, щоб проголосувати і зупинити кровопролиття, разом з Шуфрічем говорив про те, що регіоналам, щоб вони не голосували тоді разом з нами. І він 2 роки свій округ утримував. Ти говориш з одним, другим, третім. А вони кажуть, як? Він і лавочку, і світло, і поклеїти, тобто і все, він працював, да. Але, по-перше, на зустрічах ми пояснюємо цим людям про те, що ви розумієте, і що він же ж ці гроші вам вертає. Він спочатку їх у вас украв, створив умови, щоб ви залежали від цих лампочок і від цих лавочок, коли в бюджеті їх немає, бо такі, як він, їх забрали. А тепер він з вами ділиться, продає свої послуги за ваш голос. Це одна частина, ми пояснюємо. Інша частина, зараз мої колеги приймають активну участь на ряді округів, де такі яскраві, там Олесь іде,
Черновецького по округу своєму, там, де Яценко, наприклад, там пішов від... Довгий. Знову ж таки, да, Довгий. Тобто, знову ж таки, не називаю політичних сил, щоб не було політичної реклами, да, але від нас пішов проти цього Антона Яценка депутат, діючий депутат, який, будучи ще, ну, декілька місяців тому, пішов служити в Айдар. І от він зараз там, він із своєю командою, з якою він служив, роблять все для того, щоб все-таки не пройшли такі одіозні регіонали, не пройшли на цих округах. Я знаю, що в Харкові трошки інакша ситуація. Там, на жаль, досить мало сильних з нашого боку, з боку демократичних сил, абсолютно всіх кандидатів, тому що там постійний був тиск, там зовсім складніше місцевих знайти тих людей, які би яскраво боролися. Але і там є досить сильна конкуренція, я сподіваюся, що наші переможуть. Ну, в такому разі хочу вас запитатися про критичну масу нових облич. Ви знаєте, ми багато брали інтерв'ю на вулицях Чернівців, робили телемости з Дніпропетровськом, з Херсоном. Дуже багато, коли запитуєшся в людей, чого ви очікуєте від нового парламенту, кажуть, що нічого вже не очікуємо. Зневірилися, не вірять, бо дуже багато йде старих облич. Ну, я не знаю, чи можна вважати вас старим обличчям, оскільки ви нині діючий депутат. Тим не менше, от є таке розчарування в людях. От як досягти отої критичної маси, щоб все ж таки повірили люди в новий парламент? Знаєте, як я стосовно нових облич старих, є такі старі, які я хочу, яких я хочу бачити в наступному парламенті, тому що мені з ними комфортно працювати. Я знаю, що вони в парламенті були, і я сподіваюся, будуть саме для того, щоб змінювати на кращу Україну. А є такі нові обличчя, яких би я не хотіла бачити в тому ж самому парламенті, і їхня новизна абсолютно не робить їх кращими. І дуже важливо вірити не в парламент, дуже важливо вірити в себе. І коли у людей опускаються руки, насправді, так, віра, ну, дуже складно її підтримувати, коли час раз за разом ти обманюєшся, саме тому, що ти в когось вірив. Ми ні в кого не чекали підтримки, коли виходили на Майдан. Ті хлопці, які зараз на сході стоять, вони вірять в себе, в першу чергу в себе. І завдання зараз кожного громадянина України – вірити в себе. А я знаю, що кожен вірить. Тому що якби не вірили, не народжували б дітей, не ходили б на роботу, не читали б книжки, якби не було віри. Віра є. Просто вона десь там захована за цими умовами життя, в яких ми живемо. Да? А треба її дістати, і саме зараз вона дуже потрібна. Тому що нам треба з вірою піти і міняти цю країну. Міняти її можуть тільки громадяни на виборах. Це набагато легше і набагато правильніше і корисніше, і результативніше, ніж коли не використати свій голос на виборах, а потім змушувати себе йти на якісь більш кардинальні речі, так як змушені йти були ми боротися з режимом Януковича. Так? Тобто треба цю віру все-таки в себе спочатку піднімати і з нею боротися з тими, хто насправді недостойний йти в парламент. Пані Оксана, які, на вашу думку, мають бути перші три законодавчі ініціативи майбутнього парламенту? Ну, це стандартне питання, але все ж таки хочеться почути, на що націлена Оксана Продан. Перше – це судова реформа, це те, що нам вкрай потрібно. Друге – це звільнення економіки від корупції. Там не одне рішення, там ряд рішень, але ми маємо такі законопроекти, як, приклад, 4334, да, тобто, це проєкт, який системно протягом року змінює Україну так, як це має бути. І третій напрямок – це, звичайно, наша безпека, це забезпечення необхідних сьогодні Україні рішень для Збройних сил, для врегулювання мирної ситуації на Сході. Ну, от ви кажете про боротьбу із корупцією. Які кроки повинні ми все ж таки більш докладно зробити, напевне, щоб політики нарешті почали виховувати в собі якусь таку антикорупційну резистентність, знаєте, не сприйняття корупції нарешті? Що це має бути? І, ну, насправді... Відрубати руку, відрубати голову, я не знаю. Ну, ви знаєте, як в Китаї там, наприклад, з хабарниками воюють. Те, що стосується покарання,
ми вже в діючому парламенті проголосували цілий пакет антикорупційних санкцій, антикорупційних законів, які збільшують покарання, уточнюють покарання, вводять відповідальність, в тому числі за те, що ти береш гроші на виборах, за те, що ти за того чи іншого проголосуєш. Це теж зараз відтепер є кримінальним злочином. Також це було прийнято, і це одна частина покарання. Є інша частина зробити так, щоб не було можливості для стимулювання цієї корупції. Що стосується виборів, це створити для людей умови, в яких вони не захочуть брати гречку. Да? Це зробити нормальні економічні умови. Що стосується економіки, це виписати прозорі норми. Наприклад, я працюю в комітеті з питань податкової митної політики. Здавалось би, там цифра. Ну куди? Ну звідки? Яка корупція? Податок на прибуток, податок на додану вартість – це виключно корупційні податки, тому що вони так виписані, що сьогодні я можу використати один абзац, завтра інший, і тільки від податківця залежить, чи він подивиться на мій вибір, чи поміняє його. Це одна частина. Для того, щоб сплатити податок на землю чи оренду на землю, треба пройти три круги ада через місцеві органи, через центральні органи влади, для того, щоб отримати право сплатити податок чи орендну плату. Це маразм, але так є сьогодні. Так само з екологічним податком. Для того, щоб його платити, я маю обов'язок платити, але щоб його сплатити, я маю зібрати декілька довідок, за які, знову ж таки, треба кругом-кругом платити. Завдання моє, я бачу, в наступному парламенті і команди, з якою я йду на вибори, це унеможливити корупцію всередині економіки. Зробити так, щоб у чиновника не було підстав приймати рішення або добре, або погано. Щоб все було дуже-дуже прозоро виписано в законах. Це одна частина. І є інша частина. Я вже у вас в ефірі розказувала про свій законопроект, який відміняє довідки. Це стосується не тільки бізнесу, це стосується абсолютно кожного громадянина. Є реєстри, електронні реєстри, за які державні органи влади беруть фінансування з бюджету, які утримуються, які існують, і якими повинні між собою обмінюватися інформацією, а не збирати з нас довідки. Ми йдемо до одного органу влади, платимо за чергу, за швидкість, за наявність. Тут грузинський досвід може допоміг би нам? Однозначно. От такий законопроект є, він зареєстрований, але, знову ж таки, в цьому парламенті до нього руки ні в кого не дійшли. І я впевнена, що в наступному парламенті у нас просто не буде вибору. Або ми робимо реформи в тому парламенті, або так, як ми вже з вами сьогодні говорили, він не потрібен. Пані Оксана, чи правда, що в парламенті зараз лежить законопроект, урядовий законопроект щодо того, що кожен громадянин України повинен платити податок на нерухомість? 5079. Уряд ініціює. І ми не пропустили. Причому уряд три законопроекти вніс. 5078, 5079 і 5080. Вони назвали це начебто економічними реформами. Ну, я кажу так, як є, бо це не є реформи і це не є економічно. Вони в тих законопроектах запропонували ліквідацію цієї податкової пільги з податку на нерухомість. І сьогодні, знову ж таки, немає як називати прізвище, але я скажу, прем'єр-міністр вимагає, щоб кожен громадянин сьогодні сплачував податок на нерухомість, починаючи з одного квадратного метра. От якщо ти маєш малесеньку комнатушку, незалежно від того, чи ти отримуєш пенсію, чи ти отримуєш соціальний захист, соціальні виплати, є в тебе зарплата, нема в тебе доходів. Сьогодні прем'єр-міністр вимагає сплачувати всіх податок цей на нерухомість. Більше того, вводиться податок на ними, урядовцями пропонується ввести податок на комерційну нерухомість. Коли в нас стоїть економіка, коли заводи змушені перепрофільовуватися і на якийсь момент затихають, да, тому що і це масово відбувається, вводять податок на комерційну нерухомість. Більше того, в тих законопроектах, ну, ви питаєте, я відповідаю. Ну, так цікаво, це ж кожного українця стосується. В тих законопроектах передбачається загальне декларування доходів і витрат кожним громадянином України. Тобто, що кожен буде зобов'язаний подавати декларацію про свої доходи і про свої витрати. І уряд, сьогоднішній уряд, пропонує ввести право податківцям з п'яти підстав приходити до людей, до фізичних осіб і перевіряти, наскільки їхні витрати в житті відповідають витратам, задекларованим. Я не знаю, як це має бути, як собі це уявляв це міністр фінансів там, чи хто це робив, не знаю. Але це є в законопроєкті, от я кажу, 5078, 5079, 5083 законопроєкти, в яких от я тільки дві речі назвала, а там все таке.
Там, ну, я куди так розумію, що ви будете виступати. Ми його не пропустили. Ми вже його не пропустили в діючому парламенті, і вже він не може бути перенесений в наступний парламент, тому що ми його відхилили в цьому. Але все залежить від того, як ви казали, ми вибираємо прем'єра. Якщо буде той самий прем'єр, будуть ті самі ініціативи. Розумію вас. Хочеться поговорити про Донбас. Ну, ясно, що ви як людина, яка представляє пропрезидентські сили, будете підтримувати Мінські угоди, але я перепрошую. Але зрештою ми ж бачимо, що вони не виконуються жодною з сторін, будемо казати правду. І в першу чергу, звісно, сепаратистами проросійськими налаштованими, в тому числі і російськими військами. Ви бували там десь поряд. Угу. Які настрої там в людей і взагалі як ми можемо розрулити цю ситуацію? Ну, перше, що я хочу сказати, знаєте, ми можемо говорити, виконується чи не виконується, але ті страшні цифри 200 і 300 зменшилися в рази, а по деяким дням і в сотню разів відносно того, що було до підписання Мінських угод і відносно того, що відбулося після підписання. І, звичайно, ми би хотіли, щоб уже сьогодні був мир. Ми би дуже цього хотіли. І для мене, я би, знаєте, багато чого б віддала для того, щоб мир настав уже сьогодні, уже зараз. Але ми повинні розуміти, що ми сьогодні, ну, досить неконкурентні і, ну, не дуже сильні в боротьбі, відкриті в військові з Росією, яка має військо більше 800 тисяч озброєних, до зубів, натренованих. Тому сьогодні президент робить все можливе і неможливе саме на дипломатичному рівні. І насправді воно спрацьовує. Крок за кроком воно спрацьовує. На сьогоднішній момент стосовно дотримання і недотримання цього перемир'я, є уже блокпости, де з боку України і з боку Росії, я називаю речі своїми іменами, на українській території, де на тих блокпостах знаходяться представники України, Росії і ОБСЄ. Є частина кордону, який росіяни кажуть, що вони не контролюють. І на цій частині кордону зараз розташовують такі електронні датчики, електронні такі локатори, які надають нам європейські країни, які будуть визначати, якщо відбудеться стрільба з одного чи з іншого боку, автоматично буде зрозуміло, хто звідки стріляв, хто і звідки стріляв. І це наступний крок уже, знову ж таки, в цьому ж перемир'ї. Тому говорити про те, що воно не має, воно величезний зміст має, і для тих, в першу чергу, звичайно, для тих сімей, чиї хлопці там на сході, які, ну, кожен лягає, встає, ні, якщо ні, спить, ні, знаєте, переживаєш за ту людину. Для тих, хто зараз в полоні, вже більше 800 людей ми звільнили з того часу. Це кожна людина – це сім'я, це окреме життя. Тому це величезний здобуток тоді був зроблений, і він зараз розвивається. От я вам кажу, ті речі, які відбуваються, можливо, про них не всі знають, можливо, не всі про це знають, але цей процес іде. І процес забезпечення миру на Сході, повного миру, він продовжується саме в частині дипломатичного врегулювання, не військового. Тому що військове – це однозначно 200. Це те, чого ми не маємо права допускати при максимальній можливості, при мінімальній можливості не допустити жодної смерті там. Ну от ви кажете про, ну це така свого роду буферна зона створюється, коли так блокпости з обох боків, які контролюються одною і другою стороною, скидається на те, що ми за допомогою цього все ж таки здаємо Донбас. Ми від нього вже, ну, що називається, не відхрещуємося, але тим не менше опускаємо руки, що називається, так? Ну, не знаю, ну, мені принаймні так здається. Тим паче, що, ну, ви бачите, що вони вже оголошують там свої вибори в той час, коли вони хочуть, не за українським законодавством і так далі. Я по частинам, так? Так? Ніхто Донбас не здає. Більше того, до сих пір весь світ блокує і Крим. Тобто сьогодні весь світ говорить про окупацію Росією Криму, і ніхто в світі, крім, ну, це факт, да, не визнає. Тому Донбас не здається. Питання в іншому. Чи ми зараз йдемо і життями вибиваємо звідти сепаратистів, чи ми на політичному рівні, на міжнародному рівні знаходимо важелі впливу на Росію, і тоді, коли Росія забере з території України свої війська,
тоді це вона буде... забере? Я впевнена, забере. Вона мусить це зробити, тому що дуже велика ціна для них. Вони не рахують життя своїх людей. Життя для них не ціна, але вони втрачають гроші. Вони втрачають величезні гроші, а це для них важливо. Тому оцей тиск, який є міжнародний, це величезне надбання української сторони. Тепер стосовно виборів, не виборів. Якщо ви пам'ятаєте, на виконання Мінських угод Верховна Рада проголосувала два закони. Ми проголосували два закони, які дві речі встановлюють. Перше, ми встановили, що для тих сепаратистів, які не вбивали, для тих громадян України, які не вбивали, не знущались над людьми, які не заплюмували себе кров'ю, але ну так сталося, склалися обставини, що вони на тому боці, ми кажемо їм, хлопці, здавайтесь, ми вас звільнимо від відповідальності. Це один закон, але обов'язкова умова – здача зброї. І інший закон про особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької, Луганської області. Я спеціально говорю цілу назву, щоб це не так, як це зазвичай люблять називати ці закони. Особливий статус території, так. Ні, немає особливого статусу. Є особливий порядок місцевого самоврядування. Так от там визначається, що вибори будуть 7 грудня. І ці закони були потрібні, дуже потрібні Україні для того, щоб показати світу, що ми йдемо до тих виконання тих домовленостей, які були нами підписані, що ми ті, кого треба підтримувати, ми та сторона, яку потрібно підтримувати в цьому конфлікті. На жаль, ці закони підписувалися 3 тижні головою Верховної Ради, я не знаю, з яких підстав, але він 3 тижні не віддавав їх в адміністрацію президента, таким чином затримав і дав можливість отим ДНРовцям, так званим, да, якісь там ідеї заявляти свої додаткові. Сьогодні закони підписані, закони вступили вже в дію, і на виконання Мінських домовленостей за підтримки всього світу, в тому числі і представника Росії, ми пропонуємо провести вибори місцевих органів самоврядування на окупованих територіях 7 грудня. Але умовою проведення цих виборів за українським законодавством можливо тільки здання зброї і наявність українських збройних сил, української влади на цих територіях. Ви тому це наступний що ці крок. Вибори не буде проведено. Ви знаєте, це є дипломатія, і це є один з варіантів це виходу з цієї ситуації. Ми можемо ризикувати життями своїх хлопців, але ми не маємо на це права, і ми не хочемо цього робити. Тому ми йдемо більш складним з дипломатичної точки зору, з процесуальної точки зору складнішим, але він є дешевшим для нас, тому що він зберігає наше життя, життя наших хлопців. І дівчат, до речі, теж. Ще одне коротеньке питання хочу вам задати. Це питання, яке стосується інформаційної політики. Дивіться, в нас, ви пам'ятаєте, що ще на початку березня РНБО заборонили там діяльність 4 російських каналів. Зараз Нацрада заборонила вже 11 каналів. Знаєте, часто люди ставляться до того, до всіляких заборон з такою острогою. Знаєте, ну, заборонений плод, що називається, солодким є. Але ми пам'ятаємо так само, що ще на початку 90-х у Грузії Шеварнадзе заборонив російські канали. І зрештою, це, ну, я так думаю, що добре вплинуло на становлення суспільства. Так? Оця заборона, і це можна, не можна, знаєте, така передосторога перед забороною з одного боку, а з іншого боку, канали, які називають твою країну недокраїною і називають націю недонацією, чи мають право на існування на території України. Я абсолютно переконана, що на сьогоднішній момент, коли ми маємо агресію з боку Росії, будь-які телеканали з їхніми ж новинами і з їхньою подачею інформації на території України є ворожими. І з усією повагою до свободи слова, це не свобода слова, це війна така от, да, пропагандистська, це одна частина, одна з складових війни Росії проти України. І це одна частина. Тому я вважаю, що в цій ситуації я би навіть деякі політичні реклами в Україні зараз би забороняла, тому що так, як вони подаються, це не політична реклама, це просто антипропаганда держави. От як я собі це, можливо, у мене суб'єктивний підхід до тих політиків, які там. Але є інша частина. От я була в Херсоні, я ночувала в Херсоні. Я включаю канал національного каналу там немає,
частини наших каналів там немає, зато номер один там Росія-24. Це коли ви були в Херсоні? Я вам скажу, я була в Херсоні в п'ятницю. П'ятницю. І це не зважаючи на заборону Нацрадою, якомусь з готелів. Тому... Так. Ви як народний депутат можете. Я звернула на це увагу. Я абсолютно переконана, що вони якось на це зреагують, тому що їм це теж було неприємно, що я на це звернула увагу. Але це існуюча ситуація. Тому мало забороняти. Необхідно, щоб ці заборони діяли. Необхідно, щоб знову ж таки виконавча влада забезпечувала реалізацію і законів, і заборон, і дозволів, якщо законом передбачено, що тому чи іншому суб'єкту підприємницької діяльності або тому чи іншому громадянину передбачається, да, якесь право, то влада для того існує, щоб забезпечувати ці права і так само контролювати оці заборони. Для чого забороняти, якщо воно не діє? Пані Оксано, у вас є буквально 20 секунд, і не для агітації, знову ж таки. Я хочу, щоб ви переконали, що люди, кожен з тих, хто досяг виборчого віку, повинні прийти в найближчої неділі на виборчу дільниці. Насправді, 26 жовтня будуть вибори не прем'єра, не Верховної Ради. Буде вибір між майбутнім України, успішним майбутнім України і постійною війною з Росією. Ми 26 жовтня, кожен з нас, кожен з громадян України має можливість реалізувати свою віру в себе саме через бюлетень. І той, хто не прийде, той складає з себе будь-яку відповідальність і відмовляється від будь-якого майбутнього в цій країні. Цього не можна допускати, тому що ми всі хочемо тут жити, ми маємо дітей, хтось має вже онуків, і ми повинні, ми зобов'язані перед своїми предками і перед своїми нащадками прийти і зробити правильний вибір. І той, хто не прийде, ви сказали, що він складає відповідальність, я би сказала, що він бере відповідальність за те, що майбутнє України буде не таким, якщо, як бажають його діти. Але ми це зробимо все одно, так, як має бути. Запрошуємо усіх 26 жовтня прийти на виборчу дільницю, обов'язково по совісті віддати свій голос. Ні в якому разі не підкупатися, бо кілограм гречки не коштує майбутнього, так? Я вам дякую, пані Оксано. Дякую. Оксана Продан, народний депутат України, була сьогодні у нас гостя. До побачення.